Хтось викупає, хтось приватизує об'єкт. Потім доводить його до такого стану, що його він, він об'єкт вже непридатний і вже не є пам'яткою. Вже зруйновано все. Ага. А можете навести приклад от таких пам'яток, які от були або зараз, просто зараз Я поки ми навести, говоримо, доводяться так було, до ручки? Так було було на десятинному провулку. Дві будівлі були надані викуплена одна, а друга надана в користування, вони були доведені до руйнівного стану, е, виключені з реєстру пам'яток, потім, в 2012 році це було, потім приїхала вночі техніка, і вони були вщен зруйновані. Тобто, знаєте, це така схема. Угу. Так от за це має бути не тільки адміністративна, а кримінальна відповідальність. Тобто, Ув'язнення, так? Ну, Я б була б дуже Наполеглива в тому, щоб кримінальна відповідальність була.